От показова тенденція. На Донбасі, де проросійський рух очолюють офіцери російської розвідки ГРУ, організовані і озброєні загони захоплюють адмінбудівлі, нападають на військові частини. А от на сусідній Луганщині, де поки все віддано тільки місцевим жителям, протест далі центральної площі не йде, хоча настрої серед місцевих ті самі. Захопленим залишається лише приміщення СБУ. Перед ним утворився такий собі луганський майдан. Саме там вирують основні політичні пристрасті. Головна претензія – Україна нас не чує. Факти тижня. Другий тиждень поспіль приїжджають в Луганськ, аби змінити цю ситуацію. Цього тижня Володимир Соколов навіть став першим українським журналістом, якого допустили в захоплене приміщення СБУ. Що він там почув? Ексклюзивний репортаж і інтерв'ю з тими, хто вважає себе новою владою Луганщини. Десятки польових наметів, автомобільні шини та колючий дріт. Вже цілих три тижні, як обласне управління СБУ залишається гарячою точкою на Луганщині. Під охороною озброєних людей, що називають себе народними ополченцями, і з російським триколором на будівлі. Не всі луганчани хочуть в Росію. Ну, може бути, десь 50 на 50, це я чесно сказати. Ну, самі російські флаги означають як движення к братському народу. Потрапивши у фактично заборонене для українських ЗМІ наметове містечко біля захопленого СБУ, ми не побачили жодного українського стягу. Тут переважають проросійські настрої. Людей обурює, що тих, хто стояв на Майдані в Києві, називали мирними мітингувальниками, а тих, хто в Луганську – сепаратистами. От був Майдан, там були бандеровці, не бандеровці, але там не було російських флагів. А коли в Слов'янську одні російські флаги… А це ж дружинські, там браття, сестри, всі живуть. А чого не сюди, що ми стоїмо? Американські сюди лезуть. Пускай, не, пускай будуть російські, але чому? Не то український, все-таки це Україна. Окрім того, непокоїть луганчан і міфічні бандерівці, які за повідомленнями російських ЗМІ начебто їдуть рятувати жителів Сходу. Ну, який все-таки вихід? Якийсь компроміс може бути, чи не може? Розділитися. Донецьку республіку, да? Или Луганську, или Донецьку. Розділитися, кожен думає. Вместе жити, хватить. Розділитися, да, не можна. Розділитися. І пусть вони бандеру визвишають, а ми будемо совєтських солдат почитати, як і почитали. Через активну пропаганду на російських телеканалах, яким тут довіряють більше, ніж українським, у Луганську навіть Януковича готові прийняти назад. Щоправда, таких мене багато. Убрали, за то, що наказався, значить, що комунальні услуги людям повишають. І ви убрали, зробили переворот. Значить, це убрали. Це то же саме. При корупції ми жили лучше, а зараз що? Скажіть, що зараз? Не Янукович, Янукович нам теж не нужен. Нам нужна нормальна власть, але не така, як зараз. Не визнаючи київської влади, проросійські активісти обрали цього тижня свого так званого народного губернатора Валерія Болотова, який називає себе командиром армії Південного Сходу. А заодно призначили на 11 травня і референдум про статус Луганської області. Генпрокуратура розслідила такі дії як посягання на територіальну цілісність держави. А СБУ навіть отримала дозвіл на затримання самопроголошеного губернатора. Тож хто цей чоловік і за яких умов його ополченці готові скласти зброю і звільнити приміщення? Після тривалих переговорів нам таки дозволили зустріч з народним губернатором Валерієм Болотовим. Але за однієї умови, що людей, які захопили приміщення СБУ, не називатимемо сепаратистами. Українських журналістів у захоплене СБУ не пускають. Наша знімальна група стала першою. Увага теж була особлива, щоб зайвого не знімали. Водночас свій медпункт із повним комплектом ліків на випадок бойових дій від нас не приховували. І йод, і зеленку, і бинти, вату, так же само грипа лечать, і лікарства всякі у нас є. Є в ополченців і власна їдальня з трьохразовим харчуванням. Щоправда, тут навіть обідають з автоматами у руках. Як запевнив нас командир ополченців, а відтепер ще й народний губернатор, ніхто з Росії їх не фінансує. І що вони не хочуть кровопролиття. Ми не сепаратисти, не вважаємо себе сепаратистами. От, ми за народні требування, щоб народ услышав і все починалося робити для народу.
Поэтому... Но все-таки за целостность Украины? Ну, мы посмотрим. Это определит народ. Это народ. Угу. Здесь все стоят не за Россию или за Европу. Здесь ребята собрались, чтобы народ мог высказать свое мнение свободно. Нам не дают высказать на местном уровне. Всеукраинский референдум ми не хотимо, чому Західна Україна буде определяти, з ким нам дружити, з ким нам роботи. Серед головних же вимог ополченців – амністія для всіх, хто захоплював СБУ, а також негайне проведення місцевого референдуму. Ну, найважливіше, що люди просто хочуть референдум для того, що навіть не русский язик. Русский язик, по-моєму, проблеми немає, ви теж так говорите, це все іскусственно. Найголовніше, люди хочуть либо референдум по поводу Європи, либо в Європу, либо там в Росію, в таможенний союз, я так розумію, да? Навіть ні, вот туди, туда, а з ким дружити, роботи. Большинство то есть, либо с Украиной, либо с Россией. Вот такой. Россия, Россия. Это не значит, что люди хотят. Мы России не нужны. Вы уже начинаете переходить границы. Все. Ми за народ, не спрашуйте, за кого Валера і взагалі. Тим часом у Луганській облдержадміністрації, яка нині посилено охороняється спецпідрозділами МВС, самопроголошеного губернатора не визнають. Проте ведуть із своїм конкурентом, як запевнив нас справжній губернатор Михайло Болоцьких, постійні переговори. Ті радикальні настроєння, які присутствують тут, цього не треба скривати. Но подавляюще більшість жителів Луганської області за единство нашего государства. Если люди не пойдут ни на какие компромиссы, вы противник там спецоперации, которые там славянские? Я отвечу таким образом, что пока есть возможность переговорного процесса и диалога, он должен быть. За словами Михайла Болоцьких, підкріпленими нещодавнім соцопитуванням, понад 70% жителів Луганської області за цілісність України. Незважаючи навіть на той факт, що про українські мітинги в Луганську небагато чисельні. Втім, нечисленні мітинги луганчани пояснюють відносно спокійною обстановкою в області. Але якщо сюди вторгнуться російські війська, на вулицю, кажуть, вийдуть вже десятки тисяч. Все життя, скільки я пам'ятаю історію, українців завжди гнобили, забороняли їм розмовляти своєю мовою, казали, що нас таких і вже в поміні нема, а ми ось вони стоїмо, українці, сильні, добрі, звитяжні, і ми їх переможемо. Слава Україні! За єдину Україну й проти федералізації також шахтарі Краснодона, які цього тижня вийшли на вулицю вимагати від свого керівництва підвищення зарплат. Але їх, скориставшись моментом, провокатори з георгіївськими стрічками підбурювали їхати у Луганськ на проросійські мітинги. Тут не за федералізацію, ніхто нікуди не їде. Ми тут стоїмо за свою зарплату законну. Тут політики і не пахло взагалі, немає. Я думаю, що тільки в Україні ми виживемо. Тому що в Росії нету, ну, не до шахти, рядом Ростовської області шахти були, і в Тульській області, як я слышу, ні до шахти нету. У нас кілька шахти є. В Росії нам вже одразу з першого дня ці шахти позакривали. Шахтарів непокоїть не міфічні бандерівці, а реальне зниження рівня життя. Зарплата 2424. Падіння гривні і зростання цін не сприяють проукраїнським настроям у регіоні. Володимир Соколов, «Факти тижня».